Ірина Кузьменко працювала на волонтерському посту з 2017 року. Разом з іншими волонтерами готувала для військових їжу, допомагала придбати необхідні речі, зустрічала на автовокзалі та запрошувала до посту. Це сильно важка і тяжка робота. А волонтер – це, волонтер – це таке. Це родина. Це ми були янголами-охоронцями. У нас було завдання пригостити хлопців, оберігати, відправити додому чи посадити квиток, допомогти купити. Саме головніше – дати їм тепло наше. Експозицію розмістили у двох кімнатах центру. Тут 1234 шеврони різних військових частин України. Серед них один особливий і найбільш пам'ятний, говорить Ірина. Це шеврон її товариша, якого застрелив снайпер на війні. Про нього жінка розповідає зі сльозами на очах. Цей шеврон мені дорогий. 11 вересня 23 години у мене загинув мій друг. Довга історія, зустрілись ми на посту довгий час, щось не спілкувалися, коли цей він забігав до мене постійно, навіть ніхто не знав, що ми з ним друзі. Це мій Микола, Микола Миколаївич Буховський, прапорщик з першої бригади. На стінах 39 прапорів з побажаннями та подяками від військовослужбовців з різних міст. В окремому кутку – малюнки та сувеніри, які діти робили для солдатів. Також зберегли волонтери свої журнали чергувань та книгу побажань і відгуків. Останній напис тут зроблено 13 лютого 2020 року. Це подяка від чотирьох військових. Дослідно, у нас є така журнал, який тут все фіксувалося. У нас все строго. Кожна копійка, хто що, який шеврон хто приніс. Хто що приніс, хто що лишив, що кому треба передати, що купили, чеки, звіти. Це все строго, це все вела Наталія Борошковська. Це не музей та не виставка, говорить Віктор Мойсеєв, директор Центру підтримки ВПО та ветеранів АТО. Передана як на тимчасове зберігання. І це не є музей, це в мене на зберігання. Це майно. Але чому я кажу, що рішення було правильним? Тому що кожен день сюди приходять люди, які дотичні до цього. Безпосередньо їх шеврони є, їх і надписи на знаменах є. І вони дотичні до цього. І вони кожен день. Це повсякденні роботи. В музей не кожен піде. А сюди люди приходять і бачать цю історію кожен день. Зберігання немає терміну. Експозицію планують доповнювати. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.